Доброго ранку. На каналі «ЮА Житомир» випуск новин, у студії Леонід Харшан. За минулу добу на території області підрозділами управління Державної служби з надзвичайних ситуацій зареєстровано 4 пожежі. Під час них одна людина загинула і одна травмована. Троє мешканців області отримали опіки у побуті, а одна покінчила життя самогубством. Інші події. Наші кореспонденти відвідують урочисте запалення вогнів на новорічній ялинці. Захід відбудеться о 18 годині на Майдані Корольова у Житомирі. Нагадаю, цього року встановлювали живу ялинку. Сьогодні з самого ранку ми почали зрізати ялинку, яка росла на території 37-го дитячого навчального закладу. Вона була вибракана і обстежена комісією, вона заважала мережам. І вирішили її зробити, поставити як основну ялинку на площі Корольова. Сьогодні зрізали ялинку, навантажили і привезли поки сюди на площу. Зараз будемо пробувати ставити її на центральну площу в існуючий каркас. Не знаю по часу, скільки це займе в нас часу, скільки буде працювати техніка. Після того, як закінчимо, можемо визначитися. Одна і та сама техніка за нього. Коли закінчимо, тоді будемо щось рахувати. В принципі, потрібно ставити штучний, якщо цю ялинку не потрібно було видаляти із міського середовища. Якщо її потрібно було видаляти, то краще вже хай вона буде як ялинка новорічна, ніж просто піде на дрова. Ці кадри наші кореспонденти відзняли 4 грудня на території дитсадка номер 37, де росла ялинка. Ялиночка ростилась принаймні 40 років більше, бо садочку вже 53 роки. Але біля центрального входу, біля воріт самих, у нас спостерігаються провалини ґрунту та асфальту. В цих місцях, де поблизу росте ялиночка. І тому ми звернулися до інспекції з благоустрою про те, щоб убезпечити всіх учасників освітнього процесу подивитися і дати, принаймні, акт або обстежити зелені насадження, в тому числі ялини. І тому в нас від 7 серпня нинішнього року є акт на зріз цієї ялини. Хай вона буде окрасою до новорічних свят, і ми убезпечимо всіх учасників освітнього процесу. Опору під головну ялинку міста встановили 3 грудня. Перше за останні 10 років на Майдані Корольова встановили 15-метрову живу ялинку. Зараз працівники комунального підприємства «Зеленбуд» укріплюють каркас, натягують троси, аби ялинка міцно трималася. Згодом її будуть прикрашати. Відкриття ялинки заплановане на 19 грудня. За словами керуючого КП «Зеленбуд» Олександра Шевчука, про гроші, які витратили на зрізання, встановлення та прикрашання ялинки, він розповість, коли завершаться усі роботи. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини ЮА Житомир. Тож, свято запалення вогнів на новорічній ялинці розпочнеться о 18 годині. Також на Майдані Корольова відбудеться зустріч Святого Миколая та передача Віфліємського вогню. Приїде до маленьких житомирян і до дорослих Святий Миколай. І ще буде запалення головної ялинки нашого міста. Вона в цьому році у нас особлива, вона справжня красуня, яка росла в нашому місті. Ми намагалися її яскраво нарядити, яскраво прикрасити ілюмінацією і по-особливому зробити запалення спецефектами. Це було і яскраво, і кольорово, але і одночасно, щоб воно в зв'язку з тими подіями зараз, які відбуваються в нашій країні, щоб воно було втримано і скромніше, ніж зазвичай. Житомиряни, які будуть бажати, можуть отримати віфліємський вогонь, ми його будемо роздавати біля будиночка Святого Миколая, будуть лампадки. Також мої колеги дізнаються, чи подобається житомирянам та гостям нашого міста вбрання живої ялинки та скільки грошей витрачено на свято. Репортаж дивіться у вечірніх випусках новин.
За минулу добу в Житомирі народилося 15 дітей, з них 7 хлопчиків та 8 дівчаток. Так, в обласному перинатальному центрі на світ з'явилося 4 хлопчиків і 6 дівчаток, а у пологовому відділенні Центральної міської лікарні номер 1 народилося 3 хлопчиків та 2 дівчаток. І на завершення випуску прогноз погоди за повідомленням синоптиків. Сьогодні вдень у Житомирі та області прогнозується хмарна з проясненням, погода без опадів, на дорогах ожеледиться, вологість повітря до 99%, температура повітря від 7 до 9 градусів морозу. Зараз у Житомирі мінус 8. Наступний випуск новин о 13:30. Програма «Ранок» на каналі «UA Житомир» продовжує святкову програму. Так, пане Леоніде, вас із Святим Миколаєм. Нехай Дякую, вас все вдається. І нехай вам рано вранці легко прокидається.